М'ясо, масло, фрукти, овочі – все собі. В Одесі батьки на гарячому спіймали кухарів дитячого садочка, які виносили із закладу харчі, нібито передбачені для малеч. Батьки переконують, що діти давно скаржились на погане харчування, та завідувачка запевняла, годують їх за нормами. Тоді батьки самі взялися до розслідування. Як вони ловили працівників садочка на гарячому – дивіться. А мой ребенок говорит, мама, яблочек, ну, яйца, чего бы нет, смотрите, яблочек. Хлебушек. Это нормально вообще? Картошечка, молоко, кашу сможешь на водичке сварить. Торби в черть повні харчів зафільмували мами вихованців дитячого садочка номер 10. Два повара и охранница пытаются вынести продукты, за которые мы платим. А от потім, чому наші діти не доїдають? А почалося все місяць тому. Марія та ще п'ятеро матусь помітили, що діти приходять додому голодні та скаржаться на погане харчування у садочку. Жінки звернулися до завідувачки. Їм відповіли, що малят годують згідно з нормами. Ребенок повернувся додому, у нього був просто жуткий апетит. Він сметав все на своєму пути. І на питання, що він їсть, я слышала кожен день одно і те ж. Каша, капуста, буряк, хліб і молоко з сахаром. Були заданы директору сада вопросы, где фрукты, где овощи, почему нет нормального питания. Она отвечала, что фрукты были и овощи летом, и у нас очень отличное питание. Та матусь така відповідь не влаштувала, бо ж вони платять за харчування дітей по 800 гривень на місяць. Тож жінки вирішили все з'ясувати та взялися до власного розслідування. Ми кілька разів підходили під сад, наблюдали, що ж відбувається. В 6:30 утра вивозили з коробки за входом, но у нас не удалось нам запечатлеть на видео, так как было очень темно. И вот один из вечеров мы такие споймали поваров с нашей едой, где были и болгарский перец, и овощи, и фрукты, которых не было в меню. Вже на ранок після інциденту завідувачка звільнила трьох куховарок та охоронницю, яких спіймали на гарячому, а сама пішла на лікарняний. Этим уже занимается полиция, заведующая отреагировала, она сразу уволила поваров. Це на контролі поліції. За фактом крадіжки, за попередньою змовою, групи осіб у поліції порушили карне провадження. Працівницям дитсадка загрожує від 1700 гривень штрафу або ж за 5 років ув'язнення. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ.